learningphrases.com. More information in the video description. Привіт. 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 Всім привіт. Всім привіт. Всім привіт. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Давно не бачилися. Давно не бачилися. Давно не бачилися. Я радий тебе бачити. Я радий тебе бачити. Я радий тебе бачити. Побачимося пізніше. Побачимося пізніше. Побачимося пізніше. Незабаром побачимося. Незабаром побачимося. Незабаром побачимося. До побачення. До побачення. До побачення. Побачимося завтра. Побачимося завтра. Побачимося завтра. Дякую. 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 Ти мені подобаєшся. Ти мені подобаєшся. Ти мені подобаєшся. Ти надто дотепний. Ти надто дотепний. Ти надто дотепний. Ти класний. Ти класний. Ти класний. Ти дуже красива. Ти дуже красива. Ти дуже красива. Ти дуже милий. Ти дуже милий. Ти дуже милий. Ти мене любиш? Ти мене любиш? Ти мене любиш?
Я тебе дуже сильно люблю. Я тебе дуже сильно люблю. Я тебе дуже сильно люблю. Я не люблю тебе. Я не люблю тебе. Я не люблю тебе. Я дуже скучив за тобою. Я дуже скучив за тобою. Я дуже скучив за тобою. Дай мені обійняти тебе. Дай мені обійняти тебе. Дай мені обійняти тебе. Як тебе звати? Як тебе звати? Як тебе звати? Мене звати. Мене звати. Мене звати. Хто ти? Хто ти? Хто ти? Я студент. Я студент. Я студент. Я працюю в лікарні. Я працюю в лікарні. Я працюю в лікарні. З якої ти країни? З якої ти країни? З якої ти країни? Я німець. Я німець. Я німець. Я іспанець. Я іспанець. Я іспанець. Я мексиканець. Я мексиканець. Я мексиканець. Я француз. Я француз. Я француз. Скільки тобі років? Скільки тобі років? Скільки тобі років? Мені 25 років.
Мені 25 років. Мені 25 років. Котра година? Котра година? Котра година? Зараз 4-та година дня. Зараз 4-та година дня. Зараз 4-та година дня. Сьогодні у мене немає часу. Сьогодні у мене немає часу. Сьогодні у мене немає часу. Завтра у мене день народження. Завтра у мене день народження. Завтра у мене день народження. Цього року я не хочу святкувати свій день народження. Цього року я не хочу святкувати свій день народження. Цього року я не хочу святкувати свій день народження. З днем народження! З днем народження! З днем народження! Гарних вихідних! Гарних вихідних! Гарних вихідних! Гарної подорожі! Гарної подорожі! Гарної подорожі! Сьогодні 9 вересня! Сьогодні 9 вересня! Сьогодні 9 вересня. Який сьогодні день? Який сьогодні день? Який сьогодні день? Сьогодні вівторок. Сьогодні вівторок. Сьогодні вівторок. Сьогодні я дуже зайнятий. Сьогодні я дуже зайнятий. Сьогодні я дуже зайнятий. Що ти сьогодні зробив? Що ти сьогодні зробив?
Що ти сьогодні зробив? Завтра середа. Завтра середа. Завтра середа. Що ти будеш робити завтра? Що ти будеш робити завтра? Що ти будеш робити завтра? Що ти хочеш робити завтра? Що ти хочеш робити завтра? Що ти хочеш робити завтра? Завтра я хочу зустрітися з татом. Завтра я хочу зустрітися з татом. Завтра я хочу зустрітися з татом. Що ти робив вчора? Що ти робив вчора? Що ти робив вчора? Будь ласка, чи не міг би ти говорити трохи повільніше? Будь ласка, чи не міг би ти говорити трохи повільніше? Будь ласка, чи не міг би ти говорити трохи повільніше? Будь ласка, чи не міг би ти повторити речення? Будь ласка, чи не міг би ти повторити речення? Будь ласка, чи не міг би ти повторити речення? Будь ласка, чи не міг би ти сказати це ще раз? Будь ласка, чи не міг би ти сказати це ще раз? Будь ласка, чи не міг би ти сказати це ще раз? Будь ласка, чи не міг би ти це записати? Будь ласка, чи не міг би ти це записати? Будь ласка, чи не міг би ти це записати? Будь ласка, чи не міг би ти вимовити слово? Будь ласка, чи не міг би ти вимовити слово? Будь ласка, чи не міг би ти вимовити слово? Чи не міг би ти пояснити, що означає це слово? Чи не міг би ти пояснити, що означає це слово?
Чи не міг би ти пояснити, що означає це слово? Я не зміг почути. Я не зміг почути. Я не зміг почути. Яке значення має? Яке значення має? Яке значення має? Я не розумію. Я не розумію. Я не розумію. Я не розумію цього виразу. Я не розумію цього виразу. Я не розумію цього виразу. Як ти? Як ти? Як ти? Я в порядку. Я в порядку. Я в порядку. Я дуже радий. Я дуже радий. Я дуже радий. Я дуже втомлений. Я дуже втомлений. Я дуже втомлений. Я дуже сумний. Я дуже сумний. Я дуже сумний. Я дуже занепокоєний. Я дуже занепокоєний. Я дуже занепокоєний. Я застудився. Я застудився. Я застудився. Я недобре себе почуваю. Я недобре себе почуваю. Я недобре себе почуваю. У мене багато турбот. У мене багато турбот. У мене багато турбот. Не переживай. Не переживай. Не переживай. Я хочу пити. Я хочу пити. Я хочу пити.
Що б ти хотів випити? Що б ти хотів випити? Що б ти хотів випити? Я хотів би випити води. Я хотів би випити води. Я хотів би випити води. Ти любиш пити вино? Ти любиш пити вино? Ти любиш пити вино? Одну каву, будь ласка. Одну каву, будь ласка. Одну каву, будь ласка. Я хотів би чашку кави. Я хотів би чашку кави. Я хотів би чашку кави. Ти любиш пити чай? Ти любиш пити чай? Ти любиш пити чай? Ти хотів би випити чаю чи кави? Ти хотів би випити чаю чи кави? Ти хотів би випити чаю чи кави? Я не хочу пити. Я не хочу пити. Я не хочу пити. Що б ти хотів з'їсти цього вечора? Що б ти хотів з'їсти цього вечора? Що б ти хотів з'їсти цього вечора? Ти добре поїв. Ти добре поїв. Ти добре поїв. Я наївся, а ти? Я наївся, а ти? Я наївся, а ти? Я голодний. Я голодний. Я голодний. Я хочу їсти. Я хочу їсти. Я хочу їсти. Що ти хочеш їсти? Що ти хочеш їсти? Що ти хочеш їсти? Я хочу їсти салат. Я хочу їсти салат. Я хочу їсти салат. Я вже поїв. Я вже поїв. Я вже поїв.
Я хотів би з'їсти локшину. Я хотів би з'їсти локшину. Я хотів би з'їсти локшину. Я хотів би з'їсти суп. Я хотів би з'їсти суп. Я хотів би з'їсти суп. Я не голодний. Я не голодний. Я не голодний. У вас є меню? У вас є меню? У вас є меню? Офіціант, будь ласка, принесіть мені меню. Офіціант, будь ласка, принесіть мені меню. Офіціант, будь ласка, принесіть мені меню. Офіціант, рахунок, будь ласка. Офіціант, рахунок, будь ласка. Офіціант, рахунок, будь ласка. Що ви порадите? Що ви порадите? Що ви порадите? Будь ласка, дзвоніть наперед, щоб забронювати місце. Будь ласка, дзвоніть наперед, щоб забронювати місце. Будь ласка, дзвоніть наперед, щоб забронювати місце. Яка сьогодні погода? Яка сьогодні погода? Яка сьогодні погода? Сьогодні буде дощ? Сьогодні буде дощ? Сьогодні буде дощ? Сьогодні дуже жарко. Сьогодні дуже жарко. Сьогодні дуже жарко. Сьогодні світить сонце. Сьогодні світить сонце. Сьогодні світить сонце. Сьогодні дуже гарна погода. Сьогодні дуже гарна погода. Сьогодні дуже гарна погода. Що би ти хотів придбати? Що би ти хотів придбати? Що би ти хотів придбати?
Я хотів би придбати карту міста. Я хотів би придбати карту міста. Я хотів би придбати карту міста. Я хотів би придбати взуття. Я хотів би придбати взуття. Я хотів би придбати взуття. Будь ласка, покажіть мені ось це. Будь ласка, покажіть мені ось це. Будь ласка, покажіть мені ось це. Скільки це все разом коштує? Скільки це все разом коштує? Скільки це все разом коштує? Ого, це дуже дорого. Ого, це дуже дорого. Ого, це дуже дорого. Занадто дорого. Занадто дорого. Занадто дорого. У мене немає грошей. У мене немає грошей. У мене немає грошей. Я загубив свій гаманець. Я загубив свій гаманець. Я загубив свій гаманець. Я хотів би обміняти долари на євро. Я хотів би обміняти долари на євро. Я хотів би обміняти долари на євро. Вчора я застудився. Вчора я застудився. Вчора я застудився. Я не міг спати. Я не міг спати. Я не міг спати. Я застудився і кашляв цілий ранок. Я застудився і кашляв цілий ранок. Я застудився і кашляв цілий ранок. У мене температура 39 градусів. У мене температура 39 градусів.
У мене температура 39 градусів. Я хворий, я почуваюся дуже погано. Я хворий, я почуваюся дуже погано. Я хворий, я почуваюся дуже погано. У мене постійний головний біль. У мене постійний головний біль. У мене постійний головний біль. У мене болить живіт. Що мені робити? У мене болить живіт. Що мені робити? У мене болить живіт. Що мені робити? Я сподіваюся, що тобі стане краще. Я сподіваюся, що тобі стане краще. Я сподіваюся, що тобі стане краще. Моя шкіра дуже чутлива. Моя шкіра дуже чутлива. Моя шкіра дуже чутлива. У тебе є алергія на щось? У тебе є алергія на щось? У тебе є алергія на щось? Що це? Що це? Що це? Хто це? Хто це? Хто це? Хто власник цієї собаки? Хто власник цієї собаки? Хто власник цієї собаки? Що ти робиш? Що ти робиш? Що ти робиш? Де ти працюєш? Де ти працюєш? Де ти працюєш? Ти надто багато працюєш. Ти надто багато працюєш. Ти надто багато працюєш. Звідки ти знаєш? Звідки ти знаєш? Звідки ти знаєш? Куди ти йшов вчора ввечері? Куди ти йшов вчора ввечері?
Куди ти йшов вчора ввечері? Хто твій улюблений письменник? Хто твій улюблений письменник? Хто твій улюблений письменник? Хто твій улюблений актор? Хто твій улюблений актор? Хто твій улюблений актор? Будь ласка, заходь. Будь ласка, заходь. Будь ласка, заходь. Будь ласка, закрий двері. Будь ласка, закрий двері. Будь ласка, закрий двері. Будь ласка, сідай. Будь ласка, сідай. Будь ласка, сідай. Заспокойся. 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 Будь ласка, тихіше. Будь ласка, тихіше. Будь ласка, тихіше. Не говори. Не говори. Не говори. Будь ласка, послухай. Будь ласка, послухай. Будь ласка, послухай. Будь ласка, не роби стільки шуму. Будь ласка, не роби стільки шуму. Будь ласка, не роби стільки шуму. Перестань плакати. Перестань плакати. Перестань плакати. Чому ти смієшся? Чому ти смієшся? Чому ти смієшся? Будь ласка, зачекай мене трохи часу, я повернуся через секунду. Будь ласка, зачекай мене трохи часу, я повернуся через секунду. Будь ласка, зачекай мене трохи часу, я повернуся через секунду. Давай відпочинемо 10 хвилин. Давай відпочинемо 10 хвилин.
Давай відпочинемо 10 хвилин. Йдемо в кінотеатр. Йдемо в кінотеатр. Йдемо в кінотеатр. Палити заборонено. Палити заборонено. Палити заборонено. Йдемо разом. Йдемо разом. Йдемо разом. Будь ласка, йди трохи повільніше. Будь ласка, йди трохи повільніше. Будь ласка, йди трохи повільніше. Не втрачай часу. Не втрачай часу. Не втрачай часу. Будь ласка, вимкни музику. Будь ласка, вимкни музику. Будь ласка, вимкни музику. Будь ласка, вимкни свій мобільний телефон. Будь ласка, вимкни свій мобільний телефон. Будь ласка, вимкни свій мобільний телефон. Коли ти повернеш мої гроші? Коли ти повернеш мої гроші? Коли ти повернеш мої гроші? У мене є ідея. У мене є ідея. У мене є ідея. Це дуже гарна ідея. Це дуже гарна ідея. Це дуже гарна ідея. Це дуже цікава тема. Це дуже цікава тема. Це дуже цікава тема. Яка твоя думка? Яка твоя думка? Яка твоя думка? Я хочу знати твою точку зору. Я хочу знати твою точку зору. Я хочу знати твою точку зору. Я не розумію, що ти маєш на увазі.
Я не розумію, що ти маєш на увазі. Я не розумію, що ти маєш на увазі. Ти згоден? Ти згоден? Ти згоден? Я не думаю, що я зробив щось не так. Я не думаю, що я зробив щось не так. Я не думаю, що я зробив щось не так. Ти правий. Ти правий. Ти правий. Це дійсно так. Це дійсно так. Це дійсно так. Я відправив тобі текстове повідомлення. Я відправив тобі текстове повідомлення. Я відправив тобі текстове повідомлення. Який у тебе номер телефону? Який у тебе номер телефону? Який у тебе номер телефону? Мій мобільний телефон не працює. Мій мобільний телефон не працює. Мій мобільний телефон не працює. Що сталося? Що сталося? Що сталося? Де ти загубив свій мобільний телефон? Де ти загубив свій мобільний телефон? Де ти загубив свій мобільний телефон? Завтра я надішлю тобі електронного листа. Завтра я надішлю тобі електронного листа. Завтра я надішлю тобі електронного листа. Я забув свій пароль. Я забув свій пароль. Я забув свій пароль. Я забув твоє ім'я. Я забув твоє ім'я. Я забув твоє ім'я. Ти ідіот. Ти ідіот. Ти ідіот.
Як ти смієш так говорити зі мною? Як ти смієш так говорити зі мною? Як ти смієш так говорити зі мною? Тобі потрібна допомога? Тобі потрібна допомога? Тобі потрібна допомога? Ти можеш мені допомогти? Ти можеш мені допомогти? Ти можеш мені допомогти? Ти можеш викликати швидку допомогу? Ти можеш викликати швидку допомогу? Ти можеш викликати швидку допомогу? Вибач, я не можу тобі допомогти. Вибач, я не можу тобі допомогти. Вибач, я не можу тобі допомогти. Де знаходиться лікарня? Де знаходиться лікарня? Де знаходиться лікарня? Куди ти йдеш? Куди ти йдеш? Куди ти йдеш? Мені потрібно повернутися додому. Мені потрібно повернутися додому. Мені потрібно повернутися додому. Як пройти до поштового відділення? Як пройти до поштового відділення? Як пройти до поштового відділення? Де знаходиться найближча аптека? Де знаходиться найближча аптека? Де знаходиться найближча аптека? Хтось сидить на цьому кріслі. Хтось сидить на цьому кріслі. Хтось сидить на цьому кріслі. У мене є питання. У мене є питання. У мене є питання. Чи можу я тебе запитати? Чи можу я тебе запитати? Чи можу я тебе запитати? Я не знаю. Я не знаю. Я не знаю. Не звертай уваги.
Не звертай уваги. Не звертай уваги. Будь ласка, скажи це ще раз. Будь ласка, скажи це ще раз. Будь ласка, скажи це ще раз. Вибач, що перебив тебе. Будь ласка, продовжуй. Вибач, що перебив тебе. Будь ласка, продовжуй. Вибач, що перебив тебе. Будь ласка, продовжуй. Що ти щойно сказав? Що ти щойно сказав? Що ти щойно сказав? Ти одружений? Ти одружений? Ти одружений? У тебе є подруга? У тебе є подруга? У тебе є подруга? У тебе є хлопець? У тебе є хлопець? У тебе є хлопець? У мене є мрія. У мене є мрія. У мене є мрія. Я мрію зробити світ кращим. Я мрію зробити світ кращим. Я мрію зробити світ кращим. Намалюй мені вівцю. Намалюй мені вівцю. Намалюй мені вівцю. Де ти є? Де ти є? Де ти є? Я повинен йти. Я повинен йти. Я повинен йти. Не зважай на те, що говорять інші. Не зважай на те, що говорять інші. Не зважай на те, що говорять інші. Незалежно від того, що ти говориш, мені байдуже. Незалежно від того, що ти говориш, мені байдуже. Незалежно від того, що ти говориш, мені байдуже. Справді, я нічого не можу зробити.
Справді, я нічого не можу зробити. Справді, я нічого не можу зробити. Твоє речення неправильне. Твоє речення неправильне. Твоє речення неправильне. Мені дуже шкода. Мені дуже шкода. Мені дуже шкода.